Боротьба з криміналом чи службове недбальство. У санкційному списку, ухваленому Радою нацбезпеки України, серед злодіїв в законі та кримінальних авторитетів опинились чеченські добровольці, зокрема з батальйону Шейха Мансура. В переліку, підписаному президентом України 2 тижні тому, вони зазначені громадянами Росії. Обмеження, серед яких і блокування рахунків та видворення з країни, стосуються 12 бійців, каже командир підрозділу Муслім Чебарлоєвський. Але чим вони завинили, комбат не розуміє. Если тут мы кому-то мешаем или не нужны, или еще что-то, могли бы из СБУ или из любых других органов прийти, пригласить нас или приехать к нам. Ребята, вот вы закончили свою задачу или выполнили свою задачу, работу. Все, больше ваша помощь не нужна, пожалуйста, уедьте или на гражданку уйдите. Не было такого разговора. В Національній поліції та СБУ стверджують, що таких списків не подавали. Відомо, що воїни-добровольці, які захищали Україну від російської агресії, є особистими ворогами Путіна. Тому бойові побратими припускають, що при укладенні санкційних списків не обійшлося без ФСБшного впливу. Просто не мог понять, откуда это все. Как может человек такой, как Аксенов, и что общего между Муслимом и Аксеновым, как они могли попасть вместе в один список. Вот для меня это немножко было удивительно. Вот. Потом, когда мы пытались выяснить, кто эти списки составлял, когда все начали говорить, что они как бы не причастны к этому, никто не знает, откуда это все взялось. Потом такие подозрения возникли, что, может быть, эти списки в ФСБ составлялись. Будемо відстоювати наших побратимів. Якщо прийдеться то робити силовим методом, ми будемо силовим методом робити. А взагалі-то, я думаю, хотілося б думати, що це прикре непорозуміння, але ми розуміємо, що це неправда. Що це спрямована акція проти цих людей. Тому ще раз запевняю, друг Муслім, що ми разом, ми єдине ціле. І, як ми кажемо, агресія проти одного є агресією проти всіх. В Міністерстві внутрішніх справ заспокоюють, нікого з тих, хто воював за Україну, агресору не віддадуть і про депортацію не йдеться. Це підтвердив голова Національної поліції Ігор Клименко в розмові з командувачем Української добровольчої армії Дмитром Ярошем. Зараз бійці позиваються до Верховного суду, щоб їх остаточно викреслили зі списку обмежень. Вихідними ворог обстріляв цивільні хати в Шумах, що неподалік окупованої Горлівки. Били з протитанкових ракетних комплексів, місцеві жителі не постраждали. Без втрати в лавах об'єднаних сил. Окупанти відкривали вогонь з мінометів, гранатометів та кулеметів великого калібру. А минулої доби ворог закидав дистанційні міни ПОМ-2. У районі населеного пункту Майорськ російсько-окупаційні війська відкривали вогонь із заборонених мінськими домовленостями мінометів 82-го калібру, ручних та станкових протитанкових гранатометів, а також зі стрілецької зброї. По позиціям українських захисників в районі населеного пункту Золоте-4 окупанти вели вогонь з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Бойових втрат серед наших захисників немає. Злива з градом та сильний вітер. Вихідними повінь у Сімферополі змивала перехожих, вимивала ґрунт, шматки асфальту і дерева. Лише впродовж суботи на кримську столицю впала місячна норма опадів, а Салгір із захаращеного болота перетворився на бурхливий потік. Перевірила негода і якість російського асфальту на проспекті Суворова. Очевидці кажуть, власниця автівки ледь встигла з неї вистрибнути. Мне было бы страшно после этого жить в таких домах. Протекло і литовище окупованого Сімферополя. Весь аэропорт заставлен тазиками, начиная от стоек регистрации и все залы. Полностью везде вода стоит. Все мокрое, течет прям. На озера перетворились і коридори нещодавно відкритої лікарні «Семашка». Виявляється, через технічний збій відімкнулися насоси, які відкачували воду з лікарні. Дістатись дому або власної автівки можна було хіба в гумових чоботах або огорнувшись пакетами. Хоч під товщою брудної води не видно тротуарів, деякі сміливці перетинали вулиці босоніж.
На вулиці Ракетній Салгір полишив береги і підтопив приватний сектор. Тут під час повеней завжди утворюються корки з мулу, тому річка розливається на людські подвір'я, несучи заразом довколишні нечистоти. Весь городской мусор в наших дворах, все наши труды, огороды, сады, цветы, все на смарку. Мы сейчас отмыли дорожки вот с водой, полные люки воды. Все резервуары, которые есть, естественные, канализационные, водопроводные люки. У кого-то из людей выгребные ямы. Это все в наших дворах. Вода, говорится, вот по мешок, говорится, как мешок. Вода поднялась здесь, говорится, сантиметров на 30. В прошлый раз, говорится, нас затопило за полы, говорится, никакой компенсации, ничего, говорится, водоканал, говорится, отписки, все остальное. Сподівання на поповнення водосховищ також виявились марними. У відділі гідрології окупаційного Кримського гідрометцентру заявили, що суботні опади не позначились на кількості запасів. Ба більше, місцеві водосховища поповнюються дощами в гірських районах, а там не впало жодної краплі. Тому окупаційній владі півострова залишається лише підраховувати збитки. З таким кількістю води. Рекордно низький показник захворювання в Україні. Минулої доби, за даними Центру громадського здоров'я, зафіксовано трохи більше як 1000 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби, а саме 1022. З них COVID-19 виявлено у 58 дітей та у 11 медичних працівників. Більш як по 100 хворих зафіксовано лише у 2 областях – Дніпропетровській – 134 та Миколаївській – 107. По решті регіонів виявлено китайський вірус менш ніж у 100 хворих. Супернизька кількість отриманих позитивних тестів у 3 областях – Кіровоградській – 3, Закарпатській – 4, Хмельницький – 6. Станом за 30 травня в лікарні доправили 810 громадян. Не витримали наслідків ковід, на жаль, 64 українці. Змогли подолати вірус 4934 мешканця України. В окупованому Московією Криму 97 нових випадків коронавірусу. Одужали лише 16 мешканців півострова. І не перемогли ковід, на жаль, ще 3 кримчан. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Biz sizlerle beraber belli sanatçı, yırcı, oyuncu, umumen sana aleminde yaşayan ve çalışkan arkadaşımız Seyitabla Mehmetov'un dünyasına geldik. Alemde Seyitabla Mehmetov. Senin için sana bu ne?